Я вирішив назвати цю доповідь елементи аспекту орієнтованого програмування, що спрощують нам життя. От ця доповідь вона виникла ніби з практичних міркувань, тобто в процесі того, як ми розвивали проект, у нас накопичувався певний функціонал, який мав спільні ознаки. Тобто цей функціонал він не стосувався прямої бізнес-логіки. Але попри це він вирішував певні нефункціональні задачі, які дійсно допомагають нам підтримувати код на продакшені, допомагають фіксити баги, і причому не тільки на продакшені, а й на процесі розробки також. І потім мені попалася стаття, тобто я давно знав, що є така парадигма програмування як аспектно-орієнтоване програмування, от, і мені попалася стаття про цю парадигму, я її прочитав, і я зрозумів, що ми насправді, в принципі, впроваджували елементи аспектно-орієнтованого програмування в нашому проєкті. Ось, і систематизувався оцю всю інформацію зі статті і з того, з чим ми працюємо, появилася ця доповідь. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про... буде трошки теорії, і далі я буду показувати ті задачі, які ми практично вирішуємо з межах цієї парадигми. З теорії ми поговоримо про основні поняття аспектно-орієнтованого програмування, потім поговоримо про таски, про завдання, які підходять для того, щоб бути вирішені в аспектно-орієнтованому програмуванні. Поговоримо про таке поняття аспектно-орієнтованого програмування, як joint points. І далі будуть практичні ці. Це буде з Visual Studio, буде показуватися кусочки коду про авторизейшн фільтра, про error handling і логінг, про валідацію моделей, про логування реквестів, насправді реквестів і респонсів. І моє улюблене – це метод call-logger, і це ніби реалізація на інтерсепторах. От, і ця річ насправді може бути, так забігаючи наперед, може бути використана не тільки в веб-аплікаціях, а в принципі вона може бути використана будь-де. Йдемо далі. Значить, аспектно-орієнтоване програмування – це така парадигма, яка призначена для того, щоб вирішувати певні наскрізні задачі без зміни самого коду. І ця парадигма, вона, коли я говорю наскрізні задачі, я маю на увазі переважно не функціональні задачі. Тобто задачі є функціональні, це та бізнес-логіка, яку нам потрібно заімплементити, і є нефункціональні характеристики. Це такі, наприклад, як продуктивність роботи системи, як підтримує ті системи, як безпека нашої системи. Тобто вони не стосуються бізнес-логіки, але ці характеристики дуже важливі для нашої програми. І якщо глянути в те, які в аспектно-орієнтованому програмуванні є основні поняття, то вони наступні. Перше поняття – це аспект. Аспект – це, власне, той клас, який реалізує оцю cross-cutting functionality. І аспект, він насправді він стоїть ніби збоку, і він якимось чином інтегровується з нашим основним кодом. Я буду потім на практичних прикладах показувати різні аспекти і те, яким чином вони під'єднуються до нашого коду. Далі порада. Порада – це, власне, та додаткова логіка, яка буде виконуватися нашим аспектом. Ціль. Ціль – це той об'єкт, на який буде спрямована оця порада нашого аспекта. Joint point – це ніби та точка в нашому програмі, через яку аспект буде під'єднюватися до нашої цілі. І point cut – це вся сукупність joint point'ів певного аспекту, вона називається point cut. Насправді є ще інші ніби поняття в аспектно-орієнтованому програмуванні, але я виділив ці як основні, бо вони і є основні. Ось, і може point cut зовсім не зовсім очевидно, для чого знати от всю сукупність joint point'ів, але я так для себе зрозумів, що цікаво знати всю сукупність joint point'ів для того, щоб розуміти, наскільки наш аспект інтегровується з нашою системою,
наскільки він глибоко проникає і наскільки він зачіпає нашу систему. Щоб просто це могти проаналізувати, потрібно мати от оцей point cut. Йдемо далі. В принципі, з теорією ми закінчили, далі буде практика. Отже, завдання, які ми вирішуємо за, в цій парадигмі, це авторизація. Авторизація в її класичному розумінні, тобто ми повинні надавати доступ до ресурсу тільки в тому випадку, якщо клієнт авторизований і автентифікований. Error handling і логінг, валідація моделей. Я зараз буду конкретніше розказувати про всі ці завдання. Логування реквестів і респонсів і метод call-logger. Отже, join point. Якщо ви пам'ятаєте, join point – це ті точки в системі, як наш аспект буде надавати пораду нашій цілі. І я виділив такі join point. Ми б зараз в основному будемо говорити про веб-аплікації. Ось, тому що ми на практиці, я на практиці працюю з веб-аплікаціями в основному. І я виділив такі join-пойнти, як глобальні фільтри, action-фільтри, win middleware, autofac, це такий IOC-контейнер, який в нашій компанії досить широко використовується. Насправді є інші IOC-контейнери, Ninject, Unity. Ось, але в нашій компанії чомусь прижився саме цей контейнер, і ми його дуже широко використовуємо, не тільки на нашому проєкті, а й в інших проєктах. І інтерсептори, які будуть, на яких буде реалізований метод call-logger, і бібліотека CastleCore. Ось. І тепер переходимо до практичної частини. І перший момент – це авторизаційні фільтри. Ось, тут в мене є написаний такий тестовий solution. Він, так якби, він є екстрактом з нашого solution. Він, я старався його так чистити, щоб тут нічого не було зв'язаного з нашим основним проєктом. Ось, давайте коротко оглянемо його структуру. Структура насправді досить проста. Тут є веб-аплікація, self-host веб-аплікація. Так, між іншим, ми не будемо сьогодні говорити про .NET Core, тому що в нас на проєкті не використовується .NET Core, ми будемо говорити про .NET Framework, про класичні аплікації. Отже, Elements of AOP Service – це веб-аплікація, проєкт, репозиторій, він містить репозиторій доступу до бази даних. Проєкт OAS, він містить невеличку реалізацію Authentication сервера на OWIN middleware. Насправді це готовий NuGet пакет, я просто його проінсталював і налаштував. Ось. І далі проєкт Data, він містить всі моделі, які будуть в нашому solution використовуватися. І проєкт Common, він містить загальну бізнес-логіку, загальні константи, exception, extension, власне наш інтерсептор, про який будемо говорити пізніше. От, він містить от це все. І якщо говорити про авторизацію, ну я думаю, що всі це знають, але так коротко повторюся. Ось, авторизованим вважається той ресурс, до якого неможливий анонімний доступ. І частіше всього в реальних проєктах потрібно авторизовувати абсолютно всі ресурси за винятком тільки декількох ресурсів. Коли я говорю про ресурси, я говорю, в принципі, ми можемо розуміти любий API endpoint як ресурс, тому що в RESTful архітектурі, в принципі, все є ресурсами, ось, і методи доступу до них. Отже, в реальних аплікаціях частіше всього потрібно автентифіковувати абсолютно все і лише декілька endpointів не автентифіковувати. Ось, наприклад, не потрібно автентифіковувати login endpoint, можливо, forgot password, reset password, ось. А решту всі endpointи мають бути автентифіковані. І в веб-аплікації є от один контролер, і давайте тут глянемо на нього. Ті endpoint, які не потрібно автентифіковувати, ті endpoint будуть помічатися атрибутом allow anonymous. На решту всі ніби action буде аплаятися авторизаційний аспект. Всі аспекти знаходяться в папочці фільтр, і давайте подивимося на авторизаційний аспект. Авторизаційний аспект – це authorization filter, який наслідує authorization attribute і імплементить iAuthofuck authorization filter.
Ось це важливо, щоб цей інтерфейс був заімплеменчений, тому що зараз ми подивимося, як цей атрибут підключається до нашої системи. І ось він підключається через ось в папочці AutoFact Modules знаходяться всі UI модулі. І він підключається, власне, через IOC контейнер, через AutoFact, і він реєструється as Web API Authorization Filter for API Controller. Тобто, API Controller – це System Web HTTP API Controller, тобто всі API контролери нашої веб-аплікації будуть отримувати пораду, яка буде надаватися от цим аспектом. І ця порада буде надаватися через Joint Point AutoFact контейнер. Тепер давайте запустимо аплікацію і подивимося, який практичний наслідок з цього всього. Значить, глянемо зараз на два ендпоінти: HealthCheck і HealthCheckOS. Один з них анонімний, інший не має атрибута AllowAnonymous. Це означає, що якщо ми не автентифікуємо API call, ми повинні не мати доступу до цього ендпоінта. Значить, HealthCheck. Ось. Це я підготував колекцію для того, щоб показати, як працює веб-аплікація. От, HealthCheck, він просто повертає стан по компонентах. Тобто у нас є дві компоненти. Перша компонента – це база даних, вона працює. І наступна компонента – це наша власна аплікація. Це так я для прикладу назвав, тому що в реальному житті насправді кожна аплікація, от в мікросервісній архітектурі, кожна аплікація, вона спілкується з іншими аплікаціями, і ці всі інші аплікації можуть вважатися компонентами, які підключені до нашої веб-аплікації, і в процесі HealthCheck ми перевіряємо, чи вони всі працюють. Ось, в нашому випадку все працює, база даних працює, аплікація працює, відповідно все працює. Але цей API call він не автентифікований. Тепер глянемо на HealthCheckOS і спробуємо не передати ніякого authorization header. В цьому випадку ми отримуємо 401 unauthorized, тому що ми не авторизовані, а HealthCheckOS, як ви пам'ятаєте, не має атрибута AllowAnonymous, це означає, що потрібно проводити authorization header. Давайте згенеруємо JWT токен. Тут дуже проста реалізація, давайте глянемо. Я написав просто сервер, який authorization сервер, який для юзера адмінний пароль 1.2.3.4.5.6 буде генерувати якийсь токен. Якщо ми пароль передамо інший, він його не авторизує. Якщо пароль передамо 1.2.3.4.5.6, значить ми отримуємо наш токен. Беремо токен. Йдемо сюди. Передаємо. Ось. Тепер, як ви бачите, коли ми надали авторизаційний хедер, ми отримали доступ до ендпоінта. І насправді таких ендпоінтів, яким потрібно надавати авторизаційний ендпоінт, буде більшість. Ось, це був перший аспект, який я хотів вам показати. Наступний аспект – це error handling і логінг. От, я довго підбирав картинку, мені ця картинка дуже подобається. От. Надіємося, що такого в реальному житті не буде, надіємося, що всі ніби люди, які підтримують аплікацію, вони всі витримають. Тобто всі вузли аплікації будуть працювати справно. Отже, error handling і логінг. Для чого це важливо? Error handling – це процес перехоплення помилки, і в процесі перехоплення помилки потрібно запровадити якийсь альтернативний респонс на цю помилку. Тому що якщо ми exception наш не захендлимо правильно, то він от в прямому, в plaintext він піде в респонс нашого, ну звичайно, якщо не буде налаштованих ніяких інших хендлерів на вищих рівнях, то цей респонс в прямому plaintext побіжить до кінцевого користувача. І кінцевий користувач може побачити stack trace, він може побачити якісь частинки системи, технічну інформацію, яку не потрібно йому бачити. Як мінімум з міркувань security, безпеки, недобре експозити структуру, технічну структуру нашої аплікації. Ну і з точки зору user experience це також недобре, тому що якщо клієнт веб-апішки не захендлить коректно цю відповідь нашого сервера, то
скажем так, домогосподарка може побачити стек-трейс нашої аплікації. Я не думаю, що вона буде дуже рада, коли вона це побачить. Тому, коли стається якась помилка в нашій системі, якийсь ексепшн, потрібно провайдити альтернативний респонс, який буде мати загальний інтерфейс і не буде експозити внутрішню структуру нашої системи. І логування. Логування – це процес, ну, логування нашого ексепшена. Тобто помилка повинна бути обов'язково залогована. Вона не має виходити назовні, за це буде відповідати error handling, і вона має бути коректно залогована для того, щоб в майбутньому програміст міг її виправити. Отже, тут є два аспекти. Friendly Exception Handler і Log4Net Exception Logger. От я називаю його Log4Net, тому що ми використовуємо саме цей логін фреймворк для логування. Ось, і давайте почнемо, глянемо Friendly Exception Handler. Ось, його код досить маленький, він наслідує клас Exception Handler. Тут є заоверайдений тільки один метод Handle, і в процесі опрацювання помилки ми дістаємо наш exception, ми формуємо оцю альтернативну error-модель, як я сказав, вона повинна мати якийсь загальний інтерфейс. В нашому випадку інтерфейсом буде наявність поля code і наявність поля message і наявність поля datetime. І далі ми приймаємо рішення, чи цей exception був нашим, скажімо, службовим, тому що інколи є такий підхід написання аплікації, називається exception-driven development, коли ми передаємо управління за допомогою ексепшенів. І в цьому випадку, якщо наш ексепшен є внутрішнім, він тільки використовується для передачі управління, тоді нам потрібно повертати bad request. В усіх інших випадках ми говоримо, що це internal server error. Отже, ми сформували error-модель, ми сформували статус-код і впровадимо цей альтернативний респонс. Ось, бери, Андрійк. Мій син прийшов з садка. Біжи в зал, Андрійчик. От, і давайте подивимося, як Friendly Exception Handler використовується в системі. Тобто він підключається в процесі налаштування нашої OWIN аплікації, він додається в HTTP-конфігурацію як сервіс, який заміщає він дефолтну реалізацію iException handler в OWIN аплікації. Давайте зразу глянемо Log4Net Exception Logger. От він, його код теж дуже простий, він наслідує Exception Logger, він override метод log. Внутрішні ексепшени не потрібно логувати, тому що вони використовуються для передачі управління. І всі решта ексепшени потрібно логувати. Отже, ми резолвимо з dependency контейнера, резолвимо наш логер. І логуємо з severity level'ом error, логуємо наш ексепшен. І флашимо логер. І якщо ми глянемо, що є joint point для Log4Net Exception Logger, то ми побачимо, що він також додається в набір сервісів, на аплікації, як iException logger. Ось, тепер давайте подивимося, як воно працює. Але для цього нам потрібен спочатку зробити exception. Давайте ми його зробимо. Давайте ось туточки. Ой, перепрошую. Not very friendly. Ось, написано такий кусочок коду. І давайте ми спочатку закоментуємо. Папу! Трічку я розказую щось. Іди в зал трошки. Так, ось ми закоментуємо, щоб подивитися, як система буде працювати, якщо ми не будемо опрацьовувати ці ситуації. До речі, якщо глянете в це віконечко, то тут логуються абсолютно всі події, які стоються в аплікації. Так само, як в лог-файлі вони логуються. Отже, у нас стався exception, і
Ось. Цей exception, він, як бачите, він виглядає таким от чином. І тут ми бачимо stack trace, ми бачимо тип exception, тобто це все технічна інформація. Давайте повернемо наші аспекти в дію. Подивимося, що відбудеться. Поставимо breakpoint, breakpoint в exception logger і в exception handler. Щоб оцінити, яким чином відбувається передача управління. Ось, у нас стався exception. Далі цей exception попадає в exception logger. І ми його залогуємо в... Ось, ми його залогували в логах, лог-файлах і в консоль аппендері. Тут знаходиться абсолютно вся та технічна інформація, яку ми бачили раніше в респонзі, але зараз вона знаходиться ось тут. І наступний момент – Friendly Exception Handler, який провайдить альтернативний респонс. І як бачите, ми сказали, ми просто запровайдили респонс, ми запровайдили певний код. Меседж я взяв з exception і сказав DateTime, коли ця подія відбулася. Ось, тобто цей меседж, він має загальний інтерфейс, який ніколи не буде змінюватися. І він не містить технічної інформації про stack trace, яку ми бачили раніше. Йдемо далі. Modus-валідатор. Ідея модус-валідатора дуже проста. Тобто, ви знаєте, що кожен екшен... Action приймає, ну, може приймати певну модельку, і ця модель може мати визначена через data annotation певні правила, які визначають валідність цієї моделі. І ми хочемо, щоб не перевіряти кожен раз model state is valid, і тільки в цьому випадку приймати певні рішення. Ми хочемо описати певний аспект, який буде це робити за нас. Тому що частіше всього нам потрібно перевіряти, чи наша модель валідна. Якщо ж вона не валідна, тоді потрібно приймати певні загальні дії. Ми зупинимо. Зробимо нашу аплікацію знову робочою, тому що зараз у нас exception. Ось, і... За цю пораду відповідає validate model attribute. Тобто аспектом є validate model attribute, він implemented after fact action filter. І давайте подивимося, як, що є joint point'ом для цього аспекту. Joint point'ом для цього аспекту є after fact DI container, і він реєструється в DI-контейнері SVPI Action Filter для API-контролера. Тобто всі API-контролери отримають цю пораду. І на практиці, як воно виглядає, ось цей API-endpoint, який health-check автентифікований, він приймає певну модель Client ID Model. І Client ID Model має одне поле, яке є required. І, як ви бачите, ніякої перевірки на model state is valid немає в самому екшені. Давайте ми зразу поставимо breakpoint в нашому аспекті, щоб подивитися, як працює наш аспект. Отже, ми запустили аплікацію і... Ось, client ID, тут є якесь значення, і поки значення є, ми зайшли в наш аспект, тобто він, як бачите, запускається кожен раз, але model state is valid true, відповідно, ми нічого не робимо. Але, якщо ми поламаємо наш request, відправимо новий request. В цьому випадку model state is valid false, і... В цьому випадку нам потрібно приймати певні дії. Причому цією дією буде вже проведення респонза, тому що вже на цьому етапі ми можемо сказати, що наш реквест не є валідним і ми не хочемо більше з ним працювати. Отже, ми проведемо респонс, причому респонс ми проведемо на основі model state, тобто це
класичний варіант model state. І ми його з нашого аспекту повертаємо нашому клієнту. І яку перевагу дає такий підхід? Якщо хтось колись забуде, якщо б не використовувати аспект, а класичну реалізацію, тобто перевірку model state is valid, то хтось може колись забути написати цю перевірку, і відповідно модель, яка не є валідною, вона може попасти далі на наступну бізнес-логіку. До речі, ця сама перевага, вона і для authorization фільтра стосується. Тобто, якщо ми використовуємо такий підхід, коли ми автентифікуємо всі ресурси і лише деякі ресурси вважаємо не allow anonymous, то в цьому випадку, якщо з'являється в системі новий контролер або новий action, то програмісту не потрібно явно надписувати authorization атрибут над ним. Це буде відповідати наш аспект, власне. Request log. Повертаємося далі. Отже, request logger. Request logger – це такий аспект, який буде писати в наші лог-файли інформацію про request-модель, про то, який action був викликаний, і про то, який був результат роботи цього action. Насправді, це досить важливий аспект, тому що уявіть ситуацію, ми вже знаємо, що в нас в системі працює error handling і logging, і уявіть ситуацію, що такий цей exception стався. І в нас в лог-файлах буде, дякуючи exception logger, у нас буде наша помилка. Але програмісту для того, щоб пофіксити помилку, потрібно знати ще, за яких умов ця помилка виникає, щоб могти відтворити цю помилку. Так от, власне, request logger, він надасть цю інформацію, він залогує той request message і той response, який повертає action, він його залогує. Давайте подивимось, як воно реалізовано. Отже, HTTP Logging Attribute – це той аспект, який відповідає за цей функціонал. Він просто implemented iAutoFakeActionFilter, і він повністю реалізує onActionExecuted. Коли action починає виконуватися, ми просто запускаємо наш таймер. Тобто, якщо ви бачите, тут є таймер, ми запускаємо таймер, тому що разом з інформацією про request модель і response message, ми ще хочемо знати, скільки часу виконувався наш action в загальному. І це може дати нам інформацію про продуктивність цього action, про загальну продуктивність цього action. Отже, ми запускаємо таймер, в onActionExecuted ми зупиняємо таймер, ми збираємо request-response інформацію, ми через string builder формуємо, власне, наш фінальний меседж, який ми хочемо записати в лог-файли. І в кінці кінців логер з severity level info ми логуємо наш оцей меседж, який ми сформували. І давайте подивимося, як воно працює. Насправді, ой, це дід, перепрошую. Насправді, ми вже це могли бачити. Давайте відправимо ось це повідомлення. І результатом роботи цього аспекту є ось цей меседж. Тобто, severity level of info ми логуємо інформацію про те, що методом post в такий-то момент часу було здійснений запит до localhost 7777. Health check, OS. Весь процес зайняв 2-3 секунди. Чому? Тому що я знімав breakpoint. Ось, якщо я вже його зняв, зараз, як ви бачите, тільки 32 мілісекунди воно зайняло. Ось, request моделі у нас була ось така модель. Результатом роботи є HTTP status 200, OK. І також ось ця response модель була результатом роботи нашого action. Ось, як ви бачите, ви можете пізнати ту JSON-ку, яку я вам ось тут показував. Ось. Тобто, HTTP Logging Attribute дає нам контекст.
що робили, в які моменти часу, скільки це часу зайняло, які дані передавалися, і якщо би раптом вище цього була якийсь exception, то ми будемо знати, в якому контексті цей exception відбувся. І останній аспект – метод CallLogger Interceptor. Ось. Я довго підбирав цю картинку. От. Тут, як ви бачите, перехвачується м'яч. Але суть роботи інтерсептора, вона трошечки інша. Їхня задача – м'яч перехватити, і потім щось з ним зробити, і потім передати далі 84-му номеру, щоб він далі, тобто 84-й номер, грубо кажучи, це наша бізнес-логіка. Вона повинна все рівно отримати то повідомлення, яке ми їй надаємо. Але ми це повідомлення перед цим перехвачуємо і передаємо далі. Як воно реалізовується? Давайте зразу йдемо в сюди. Як ви пам'ятаєте, в проєкті Common є папочка Interceptors, є метод CallLogger. Метод CallLogger він імплементує інтерфейс iInterceptor з бібліотеки Castle Dynamic Proxy. І тут потрібно заімплементити, тут є конструктор, як бачите, потрібно заімплементити тільки метод intercept. Давайте глянемо його код, як він працює. Він запускає таймер. Далі в стейтменті try-catch ми передаємо управління далі нашій системі, тобто, власне, invocation proceed – це передача м'яча 84-му номеру. І після того, як наша бізнес-логіка закінчується, ми вертаємося в наш інтерсептор і буде виконуватися, надіємося, що statement catch не буде виконуватися, що в нас не виникла помилка, виконається statement finally, він насправді в будь-якому випадку виконається, і в statement finally ми зупиняємо наш таймер, ми формуємо log message. В log message ми включаємо ціль і метод. Ціль – це клас, який виконується. Метод – це метод, який виконується. До речі, я не сказав, але це важливо. Інтерсептори використовуються для перехвачування принципу будь-якого коду. Попередні аспекти, які я вам показував, вони в основному інтегрувалися в веб-аплікації, в API-контролери і екшени. Метод CallLogger, він буде інтегровуватися в будь-який прошарок вашої аплікації. Тобто, якщо ваша аплікація багаторівнева, у вас є рівень репозиторіїв, рівень менеджерів, декілька рівнів менеджерів, і в кінці кінців рівень контролерів, то ми можемо інтерсептувати будь-який рівень нашої аплікації. Моделі, ніби менеджери, репозиторії, ми будь-що можемо інтерсептувати. Я вам зараз це покажу, як це робити. І, значить, ми збираємо інформацію про те, який клас викликався, який метод викликався цього класу, які аргументи були передані. Формуємо стрінгу з цих аргументів. Формуємо дані про результат виконання нашого методу. І далі формуємо наш меседж. Тобто, що ми викликали, який результат, скільки часу на це пішло. І в кінці кінців ми цей меседж логуємо. Давайте подивимося, що є joint point для метод CallLogger. Отже, joint point є autofag. Тобто, коли ми реєструємо цей модуль, репозиторій модуль, всі autofag модулі, вони знаходяться в папочці autofag modules. І тут є репозиторій модуль. І цей репозиторій модуль, він по ось такій конвенції, він реєструє всі класи, які мають суфікс репозиторі, реєструє в DI-контейнері на їхні інтерфейси. І в цей момент ми кажемо, що потрібно не просто їх реєструвати, а потрібно ще також їх інтерсептити. Причому інтерсептити по інтерфейсу, це, до речі, важливо. Тому що є можливість інтерсептінга по класу, є можливість по інтерфейсу. Якщо ми інтерсептимо по
класу, нам потрібно, щоб всі методи були віртуальними. Якщо ж ми інтерсептимо по інтерфейсу, ця вимога не є обов'язкова, тобто ми працюємо з інтерфейсною ссилкою. Отже, Enable Interface Interceptors, воно, власне, включає механізм інтерсептингу по інтерфейсу. І далі ми вказуємо, хто буде нашим інтерсептором. І інтерсептором буде метод CallLogger. Тепер поставимо наш breakpoint в методі intercept і подивимося, як воно працює. Давайте будемо також викликати healthcheck os. Треба рестартувати аплікацію час від часу Visual Studio в цій версії. Не прокидає респонс. Отже, ось метод intercept. Ми сюди зайшли. І йдемо breakpoint за breakpoint. Як ви бачите, ми стартуємо stopwatch. Invocation proceed. І давайте нажмемо F11. Подивимося, куди ми зайдемо. Ось, при нажиманні F11, як бачите, ми заходимо в get db Date Time Async, і це System Repository. Як ви пам'ятаєте, всі об'єкти, які мають суфікс репозиторі, вони, на них всіх аплається політика інтерсептингу. Отже, ми заінтерсептили наш метод репозиторі, і далі ми вернулися в наш інтерсептор. І в інтерсепторі ми формуємо наше повідомлення, і пишемо це повідомлення в log-файли. Ось це, власне, наше повідомлення, якому написано, що ми зверталися до... Давайте будемо дивитися сюди. Ми зверталися до System Repository GetDB DateTime Async. Параметрів не було, і результатом роботи нашої програми є DateTime, який є в базі даних. Оскільки це є асинхронна операція, то вона заврапана в такий таск. І ось ми бачимо структуру цього таска. І нас цікавить поле Result. І в полі Result написано, власне, що повернула наша база даних. І на це все нам пішло 30 секунд, тому що я ходив по брейкпоінтах, на це нам пішло багато часу. Ось. І все. Тобто ми... Далі б система працює так, як далі працювала. Чому ми логуємо це severity level-ом debug? Тому що на продакшені ми виключаємо цей severity level. Нам не потрібно мати інформацію про всі вузлові точки нашої програми на продакшені. Нам потрібно мати інформацію тільки про інфо. Але оцю інформацію дуже зручно мати на етапі девелопмента і на етапі тестування. Тому що якщо стається якийсь exception в системі, то ми побачимо, з оцих всіх логів у нас тут будуть debug-логи, будуть error-логи, в кінці будуть info-логи. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, в якому місці серед оцих всіх debug-ових логів десь буде ерора. І ми будемо бачити, в якому, власне, місці в нас сталася помилка. Debug-логи дадуть нам можливість побачити, який функціонал був задіяний, які репозиторії, менеджери, сервіси працювали. І в кінці кінців в інфо ми зможемо побачити контекст, тобто за яких умов відбулася ця помилка. Отже, фактично ми будемо мати всю інформацію, яка нам потрібна для того, щоб виправити цю помилку. І досвідчений програміст, який досить довго працює з цим проєктом, він же, в принципі, навіть зможе зрозуміти, цієї інформації достатньо, щоб зрозуміти, що пішло не так, де сталася помилка і що пішло саме не так. Ось, тому, власне, оцей метод CallLogger, він і приносить таку цінність на етапі розробки і на етапі тестування. Ось, далі в мене йде по плану питання, ось, я чекаю на ваші запитання. Мене чути? Так, чути. Ось, дивіться, я вже, в принципі, цю доповідь раніше читав, в нас на IT-раді, і
Мені сказали таку досить цікаво, тобто я трошки забігаючи наперед, цікаву думку, що в .NET Core вже деякі з цих аспектів вони є вбудованими. Вони вбудовані трошки через інші joint point, вони вбудовані не через DI контейнери, так як я, ну так як ми це робимо. Вони вбудовані через концепцію middleware. Ось, я це діло не ресерчив, але ну, мені от таку думку сказали. Ось, можливо, у вас будуть ще якісь запитання. Я чекаю на ваші запитання. Мене чути? Так, вас чути. У мене є таке питання, наскільки оці інтерсептори сповільнюють аплікацію і чи є серйозна різниця між дебагом і релізом? Серйозної різниці між дебагом і релізом немає. Інтерсептори не сильно сповільнюють роботу аплікації, але ви дуже добре зауважили, що вони сповільнюють роботу аплікації. І ви дуже добре зауважили, що просто зміна severity левела, з якого ми логуємо наші меседжі, вона не відключає роботу цього інтерсептора. Тому ми на продакшені ці інтерсептори відключаємо в трошки іншим способом. Я, в принципі, можу вам це зараз показати. Ось. Тобто ця втрата перформансу, яку вони нам приносять, на продакшені вона не має ніякого змісту, тому що ми не включаємо їх на продакшені. І... Ну, якраз, бо я розумію, що механізм працює по-любому. Чи ви включили логування, виключили, поміняли, але механізм буде працювати. Правильно. Тобто, ну. Правильно, тому я вам зараз швиденько напишу кусочок коду, який в нас працює на продакшені. Значить, в auto-fact config. В продакшені ми реєструємо модулі не через таку generic реалізацію, а через ось таку реалізацію. І ми передаємо, ми пишемо конструктор, в якому ми вказуємо чи ми хочемо, щоб ми перехвачували. Ось, і якщо перехвачувати, ми думали, чи можна зробити якісь, можливо, більш шаблонне рішення, тобто покласти це на якусь таку, знову ж таки, анотаційну концепцію, але ми вирішили, що це може привести ще до додаткової втрати продуктивності. Тобто наша мета – це, як ви замітили, відключити інтерсептори для продакшена. І ми вирішили просто передавати в модуль, який буде реєструвати наші залежності, буловий параметр, який буде вказувати на то, чи потрібно включати інтерсептори, чи не потрібно. А ось туточки ми просто з configuration manager settings і приблизно ось так. Тобто в апсетінгах буде сетінг, яка буде вказана то, чи ми хочемо з ними працювати чи ні. І ця сетінга туди попадає автоматично, тому що в нас на проєкті настроєний повний CI і CD через VSTS, і ми просто в середовищі продакшена прописуємо цю сетінгу false, і при релізі вона автоматично попадає як false і передається далі як false. Окей, дякую. Прошу. А ще питання таке, якщо можна, ще одне питання. Крім логування, якісь ще інші сценарії робите? Щось мені в голову не дуже приходить, що там можна робити, крім логування. Дивіться. Такі все загальні сценарії, ніби щоб ми не додатково не вказували якісь ручні joint point. Тобто я намагався показати такі аспекти, які підключаються в систему одним єдиним
прописуванням в якомусь через якусь системі. Можна використовувати ще такі аспекти, як транзакційність. Тобто, якщо ми хочемо, щоб певний action метод, всі його операції були транзакційними, тоді можна написати такий аспект transactional, і який буде просто стартувати, це буде також action filter, він буде стартувати transaction scope і on action executing, і on action executed він буде його completed. Якщо не сталося, якщо в процесі, якщо action context не сталася помилка. Ось, але такий аспект, він вимагає ручного прописування, тобто нам треба явно анотувати той екшен, який ми хочемо бути, робити транзакційним, ми хочемо його явно анотувати. Також наступний аспект, який може, ну ми правда цього не використовуємо, але я вже, от ви, до речі, задали хороше запитання, і я теж цим питанням задавався, і я досліджував, який ще функціонал підпадає під концепцію AOP і може вирішуватися. От, наступний момент – це кешування. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наш API endpoint кешував response, можна написати анотацію, яка буде відповідати за це. Але знову ж таки, цю анотацію потрібно явно буде прописувати над тими екшенами, які ми хочемо кешувати. І ще одна задача, яка в нас, до речі, появилася недавно, яку ми теж почали вирішувати через AOP, ми її назвали Obsolete Method Call Logger. В чому суть? Суть в тому, що аплікація, яка розвивається, часто буває, що деякі методи, API endpoint, стають obsolete, їх використання більше не потрібне. Але API сервер досить часто буває спільним, як для мобільних аплікацій, так і для веб-аплікацій. І якщо в веб-аплікаціях ми можемо зразу взяти і оновити клієнт і більше не звертатись до цього API endpoint, то мобільні аплікації, їх не можна так зразу ніби щелкнути пальцями, щоб всі клієнти в світі оновили себе мобільну аплікацію. Тобто буде все, будуть певні клієнти, які будуть звертатися до старого API endpoint, поки всі мобільні аплікації не оновляться. І ми придумали, що можна написати такий аспект, він, до речі, в нас працює, він називається Obsolete Method Call Logger, і його суть в тому, що він буде аплаятись на всі API-контролери, і він буде логувати в файли інформацію про те, що викликається зараз метод, який помічений атрибутом obsolete. От, ну, тут єдине, що потрібно буде зробити, це треба буде помічати атрибутом obsolete ті екшени, які вже більше не використовуються в нових версіях. І в цьому випадку ми будемо писати в логи такі повідомлення. Це, в принципі, також задача логування, як ви підмітили, що це, що більше задач – це задача логування. Це, в принципі, теж задача логування, але тут контекст трошки інший. Контекст, власне, знати, чи ми ще використовуємо даний API endpoint, чи не використовуємо. І потім всі наші логи, щоб ви далі розуміли, що ми з цим далі робимо, всі логи потім збираються логер-колектором, ми використовуємо сумо. І в суму є можливість сетапити, наприклад, по певному розкладу певні квері. І в нас застаплена кверя, яка дивиться кожного дня, чи є в нас в наших лог-файлах записи про використання таких-то методів. І вона каже, скільки таких було записів. І коли наступить такий момент, коли ми побачимо, що таких записів більше немає, ми вже будемо знати, що або ці клієнти поїхали на море і вони не користуються аплікацією, або, можливо, все ж таки наступив той момент, коли всі API-клієнти оновилися до новішої версії, і наш obsolete API endpoint може бути константно видалений з нашої аплікації. Ось, в принципі, це задача також, задача про obsolete API endpoint. Вона може вирішуватися, в принципі, через різні версії API. Але інколи ми не хочемо піднімати там версію API через те, що нам потрібно видалити один API endpoint. Часто так буває в реальному житті. І тоді, до речі, оцей атрибут, цей аспект, про який я тільки що вам розказав, він якраз допомагає вирішити цю задачу.
Дуже дякую. Я якраз думаю про кеш, бо ми зараз от кеш робимо, і нам дуже не подобається, що в наших контролерах контролер знає, як кешувати. А ми якраз не хочемо. Ми хочемо, щоб був чистий контролер, і хтось ззовні, ну, якби делегував це кешування, та, чи як так сказати. І оце хороша ідея. Дуже гарно дякую за ідею. Та попробуємо. Попробуємо. Дякую. Хорошо, я вам дякую за запитання. Привіт, я ще хотів, скоріш, мене запитання, просто прокоментувати щодо аспектно-орієнтованого підходу. Це, звичайно, дуже гарний підхід, але з ним треба трошки так обережно поводитись, бо коли ми використовуємо AOP, то, ну, traceability коду може бути трошки погіршуватись. Я маю на увазі відстежування, який код на який впливає. Тобто, наприклад, в тому ж прикладі з модельбайндингом, коли якийсь програміст там вносить якісь зміни там, в байндинг модельки якоїсь окремої, він, наприклад, може там забути подивитися всім ця, де він використовується, чи там потім якийсь новий метод контролеру буде додатися, і програміст інший, так, він може ці, не знати, що там були б якісь зміни в модельбайндингу. І коли ми там прийдеться якась бага, наприклад, чи там поведінка цього контролера може трошки не змінитись, і це не буде так очевидно. Бо механізм, який використовує цей аспект, він може бути там цей інший фреймворк, і десь там, ну, складно буде відстежити. Тобто ось такий коментар. Ага, що він може перехватити поведінку не тільки моїх контролерів, а чужих, я так розумію, так? Ну так, це по-перше, тобто, що ця, скажімо, на відміну від ієрархії визовів, так, де ти можеш пройтись по методам, там, наприклад, F12 класи, щоб дивишся, який метод, який визиває і так далі, то тут може бути трошки складності, бо там зачасту використовується reflection з атрибутом, так, наприклад, і знайти всі місця, де цей аспект використовується, може бути, ну, важче, ніж просто там подивитись, де викликається метод. Тобто тут треба бути обережніше, і також ще такий важливий пункт, що, в принципі, вся команда також повинна, ну, бути добре усвідомлена про використання, як використовується AOP на цьому проєкті. Я якраз хотів казати, що з джуніками буде проблема трохи. Ну так, тобто це так, також дуже гарно, коли це документується і є документація, яку можна швидко подивитися. Я дякую вам за коментарі, це дуже слушні коментарі. Вам також дякую за доклад. Прошу. Можливо, ще якісь запитання? Як тестувати такі аспектно орієнтовані підходи? Ви маєте на увазі юніт-тестування? Можливо, юніт, можливо, оцей же контролер, який я наклав якийсь фільтр за допомогою аспекту. Так. Як тестувати це? Ну, дивіться, почнемо з того, що аспекти, вони не повинні би ламати аплікацію, тобто вони дають нефункціональні зміни. І мені здається, що тут слушним би було питання про юніт-тестування самих аспектів. Оце питання дійсно слушне, тому що якщо ми зможемо написати певні юніт-тести для наших аспектів, ми зможемо з якоюсь впевненістю говорити, що вони працюють правильно. І для того, щоб могти їх тестувати, це, ну, як ви бачите, аспекти – це просто певні класи, це об'єкти, і ми можемо писати звичайні юніт-тести на них, або, наприклад, в нашому випадку метод call-logger, ми можемо сюди надавати йому певні залежності, від, ну, від яких, які будуть допомагати йому працювати. І вже оці залежності, це, вони вже тоді можуть... Тобто, якщо ми не хочемо тестувати весь аспект, ми можемо тестувати залежності цього аспекту, на яких буде базуватися його бізнес-логіка. В цьому випадку inversion of control нам допомагає. Я надіюся, я відповів на ваше запитання. Тобто ручного механізму тестування аспектів, я вважаю, що не потрібно. Юніт-тестування – так, потрібно. Я відповів на ваше запитання. Алло, мене чуєте?
Так, чути. Можливо, інтегрейшн тестування теж потрібно. Інтегрейшн. Знаєте, якщо ви знайдете, що воно для ваших конкретних ситуацій потрібно, тоді, можливо, і інтегрейшн потрібно. Це вже потрібно дивитися в кожній конкретній ситуації, на кожному конкретному проєкті. Можливо, знайдеться такий сценарій, що інтегрейшн тестування буде актуальним. Дякую. Тобто відповідь depends on. Юніт тестування, я думаю, що потрібне. Інтегрейшн тестування depends on situation.